Бажаємо їм щастя, здоров'я. Нехай Матір Божа їх охороняє, а Господь Бог благословляє. На щастя, на здоров'я і на многих, многих літ. Нічого не крали. Ні, це дають саме. Right.
ваших прекрасних молодят з днем весілля. Бажаємо щастя, здоров'я. Нехай Матір Божа їх охороняє, а Господь Бог благословляє. На щастя, на здоров'я і на літ. Приводити до вас ваших прекрасних гостей, гостей молодих. Десь буде? Десь є. Почекати там, так? А що співати? О, прикажіть, є? Чи ти хворий, чи здоровий, що тяне мене? Дайте нам горілочки, хоч по два кілішки. Видите, який ми цвіт привели вам, видите? Молодий не вибирає, кого хоче. Видите, у протесту гарні дівчата. Та що, на класі? Най всі виходять з хати, най молодий, що забирає якусь на пару хвилин і досі. І най мені є. Най я по колу. Власті недалеко ще. А де я молодий? То цей вода? Як то цей? Як то молодий? Вроді не старий, а ну цільові. Пані. Зразу зразу лапай за ці скикай пішли. Що, не цей? Ні, не цей. То ж галстук від молодого. Галстук від молодого, так? То капка, знай, дай мені галстук. Спідницю шепти помогла. А що зі стадаєш? Що зі стадаєш? Вийде, вийде, молоденький, і знову їхати. Чуй, чи ти зорий, чи здоровий, що дня не летати. Молодці! Він аби не плакав? Є. А то треба було першу ногу показувати. Але ж то не двори піде. Наші райдки. От ваше новить не за ноги. Іде до хати. Поліцільовані. Файно чи не? Зверити немає за що. Немає.